На цих щемних кадрах зустріч Світлани Фінько із сином, захисником Маріуполя Владиславом Вікторцовим. Старший солдат військової частини 3011, один із шести криворізьких нацгвардійців, які 31 січня цього року повернулися з полону. 5 лютого мати змогла обійняти сина. Зараз він проходить реабілітацію. Світлана показує фото, згадує важливі сімейні моменти. Ось у першокласник він. Тут уже трошки старший. Він оце, напевно, клас 7, тому що він і закінчував, він маленький ростом був. А потім пішов в армію, він мигом витягнувся і це. Це він був, це присяга, це з присяги, фотографія. Оце ось з присяги, це я чоловік, донька моя, внук і синочок. Ще до війни мирний Маріуполь, вони їздили на ротацію. Оце вже його одруження. Це вже його одруження. Дві таких, двоє, вони один на одного і похожі. 7 лютого 22-го року 22-річний нацгвардієць відбув на ротацію в Маріуполь. 22 лютого він сказав, ніч була неспокійна, зайшли в море російські кораблі. І ну, всі були на стрьомі, ну ніч обійшлась нормально. І от уже 26 числа він сказав, що зв'язку немає, і в нас пропав зв'язок. Мати Владислава знала, що син був поранений. Слідкувала за долою захисників Маріуполя, як і уся країна. Разом з побратимами Владислав Вікторцов отримав наказ зберегти життя і здатися в полон. Так він потрапив в Волинівку. Потім 29 липня теракт в Оленівці, я втрачаю свідомість із-за того, що я не знаю, де мій син. Потім якось Латанська, ну, наша, сказала в групі, що на щастя наші хлопці живі. Я вже трошки, звісно, успокоїлася. І до сих пор я не знала, де він був. Ніхто з Оленівки до мене не зв'язувався, ніде ніхто. Потім меншому сину було 3 листопада день народження, і був тоді обмін. І вийшов хлопчина обміняний, Свердловська колонія номер 38 Луганської області, зв'язався зі мною і сказав, що з Ладіком все нормально, він не падає духом, жде обміну. Ну, а коли він їхав на ротацію, у нього дружина була вагітна 2 місяці. І от зараз уже внучечка, зовуть 5 місяців, вона народилась на його день народження. Про обмін 31 січня Світлана дізналася телефоном від керівниці Центрального представництва координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Юлії Приймак. Фінько Світлана Миколаївна, кажу, да. Вона каже, ваш син Вікторцов Владислав Олегович, я думаю, це вже що-то случилось, у мене вже ліві мислі. Це, вона каже, був звільнений з рашистського полону. Як почала кричати, я почала плакати. Мені хотілося кричати на весь білий світ, що моя дитина вдома, що я дочекала сина з моїми молитвами. Вона сказала, що їх повезуть у шпиталь, видадуть телефони, сім-карти, контакти, ну, переодінуть, покормлять. І він вам зателефонує. Світлана пам'ятає кожне слово першої за 2 роки розмови з сином. Кажу, синочок, привіт. Ну, старалася не плакати вже. А він, мамулечка, привіт. Каже, мамочка, я вже вдома. Каже, як мама, я був 20 місяців у полоні. Кажу, синочок, уже саме страшне, все позаді. Кажу, все буде добре. Він мені каже, мама, почки болять. І, ну, а що, нічого хорошого там не бачить. І позвонили із нашої частини Нацгвардії 3011 і предложили, що вони їдуть, командир частини, і там іще психолог, і ще хтось, їдуть до них, до хлопців провідати, їх звільнилося 6 чоловік наших. Провідати, чи не хочете ви поїхати? Я рада, я така кажу, як же, звісно, хочу. Перед поїздкою не спала всю ніч, переживала, як пройде зустріч. Каже, серце калатало. По телефону це одне, а коли пригорнуть свою дитину, це зовсім друге. Це тільки може поняти мама. І сигарки йому купила, і покушать. У мене
емоції такі були, у мене навіть слов не було. Я кинулася до нього, що я пригорнула свою дитину за 2 роки. За 2 роки. І я сказала, що йому навіть, щоб не було, я і командиру там вже казала на емоціях, казала, що ніяка війна, він вже за всіх і за все пережив пекло, пекло полону. Як він мені казав, що мама, коли літали фосфорні бомби, ну, тоді вже дружині було, наверное, вагітності 5 місяців, він молив Бога, щоб сохранив життя, хоча б побачити дитину свою. Я вже, звісно, вимолила сина, його життя, що дитина моя вже вдома. Він мені перед цим казав, як будеш їхати, будеш плакати, як я розвернуся, я піду назад. Ми 2 години просиділи в місті, пробалакали. 3 тижні Владислав проведе у госпіталі на реабілітації, а потім мама з сином зможуть поговорити про все. Я дуже щаслива, що це моя дитина вдома. І він мені казав, мама, ми коли їхали автобусом, каже, люди вискакували, каже, прямо автобус останавлювали, печення, каже, ящиками печення нам давали, за руки пожимали, обнімали, цілували. У людям, може, якимсь і не понять, каже, якби не ми держали оборону Маріуполя 86 днів, то, може, б України б давно не було. У них 300-х, багато 200-х. Вони багато і не знають, де подівалися. Уже поки він приїхав, то, звісно, ми вже його багато побратимів поховали оце за Азовсталі, тому що 1,5 року почалися оце ДНК підтверджувати, понаходили. Світлана – мати 3 дітей. Окрім Владислава, має старшу доньку і молодшого сина, якому 17. Каже, старший брат для нього – приклад. Тепер мати впевнена, вдома Владислав відігріється душею. Не падає духом, він, ну, взагалі, він навіть, як вроді, нічого не було, ну, держить себе молодцем. Трошки, да, постарів, блідий трошки, звісно, цей, ну, от кормимо, ми його от кормимо. Блідий, ну, трошки похудав. Він мені сказав, що їхав як на ротацію, 94 кіла було в ньому, а потім в Азовсталі він виходить 58 кілограм. То зараз він, звісно, поправився, я не знаю, чи то, може, теж, я не знаю, чи на нервах, чи як, що зараз у ньому 79, трошки в форму входить. Світлана каже, за довгі 2 роки очікування жодного разу не допускала думки, що не побачить сина. Молилася і брала участь у заходах на підтримку військовополонених. Я їздила на мітинги на Хрещатик, Київ, не один раз. Були акції в Кривому Розі і везде. Везде я ходила і везде. А коли Азовсталь бомбили, то я вдома. Взагалі, перед іконами, я на колінах, я головою чуть не билася, щоб сохранив життя моїй дитині. Бог є на світі, вимолила я сина, вимолила його. Кажуть, як материнська молитва сама сильніша. Мені оце було 25 січня, день народження, і я йому зараз і кажу, синочок, це саме найкращий подарунок за 2 роки, який ти мені зробив. Чекають Владислава вся рідня, сусіди і близькі. Цей ребенок взагалі... Святой. Ну, Светлана хорошо воспитывает, и дети хорошие. С детства он занимается теннисом. Все переживали, все ждали, все плакали. Ну, а сейчас мы все радуемся. Сразу, да, Света видео послала на Вайбер. Я смотрела, ой, такой радость, такой этот, плачу. Бежу соседке, говорю, всем говорю, что Владик уже дома. Радіють за тих, хто вже дочекався рідних з полону в громадській організації «Сталева гвардія КР». Організацію було створено наприкінці серпня 2023 року. Ініціаторами створення стали звільнені з полону і рідні полонених, загиблих, зниклих безвісти захисників Маріуполя. В організації беруть участь не тільки маріупольці, не тільки нацгвардійці, це і дівчата з танкової бригади, танкісти також, до речі, брали участь в обороні Маріуполя. Азовсталь не відбулася би, якби не героїчний опір наших танкістів з морпіхами на заводі Ілліча. Навіть на наших акціях ми не говоримо про якийсь конкретний підрозділ, ми говоримо про Маріупольський гарнізон в цілому, причому говоримо про нього, ну, майже з перших днів.
Тому на наших акціях і азовці, і морпіхи, і представники інших військових частин. Оксана Латанська розповідає, їм вдалося зробити те, що здавалось неможливим – домогтися прийняття закону про цифровізацію отримання статусу УБД. Бо це питання не стільки соціальних гарантій, а поваги до бійців. Нам казали, що полоненому отримати статус УБД неможливо. Ми усвідомлювали, що захисники Маріуполя – це спартанці 21-го століття. Бо Маріуполь став такою от спартою 21-го століття насправді, коли невелика кількість людей тримали ціле місто і стримували навалу рашистської орди. Як не дивно, люди, які пережили отаке, для держави, де юре не є учасниками бойових дій. Наприкінці минулого року був прийнятий закон на наше звернення. Ми саме з пані Іриною Геращенко зустрілися на Софіївській площі восени минулого року. Розроблений законопроект про цифровізацію статусу УБД і прийнятий наприкінці цього року, вже вступив у дію. Зараз ми тільки очікуємо, що буде розроблено постанову Кабінету міністрів, яка буде деталізувати положення закону. І таким чином представники військовослужбовців зможуть звертатися за наданням статусу. На цьому тижні, 8 лютого, відбувся ще один обмін полоненими. На рідну землю повернулися 100 українських воїнів, серед яких 24 бійці криворізьких частин. Та ще близько 130 бійців маріупольського гарнізону залишаються в полоні. В Україні вже з'явилися нові категорії людей, які це загиблі у полоні, померлі у полоні і зниклі безвісти у полоні. Ми були у командувача 1 лютого на зустрічі і розповідали ось про те, що хлопці потребують серйозного лікування, що держава трошечки має змінити підхід до цієї категорії людей, які потрапили у полон і перебували у ньому досить довго. Тому що, на жаль, досі не існує чіткого протоколу, як повинно бути обстеження проводитися таких людей, як повинні кваліфікуватися хвороби, які були набуті саме під час полону. Тому б'ємося над тим, щоб для хлопців, які повертаються з полону, це середовище, яке їх сприймає, було максимально дружним, максимально комфортним і максимально ефективним. Вікторія Добровольська, Вадим Діденко, постфактум.